до теми енергобезпеки міста. На нашу думку, це найважливіше питання, стратегічне питання, від якого залежить і якість надання послуг енергетичних, і цифри в наших платіжках, і витрати на інші статті бюджету. Тому якраз протягом останніх трьох місяців ми аналізували стратегічний документ, який є Полтавський план місцевого енергетичного розвитку. І сьогодні ми хочемо презентувати результати цього аналізу. Ми аналізували його по методиці, яку розробили наші колеги, громадська організація «Екоклуб». Дмитро Сакалюк, експерт цієї організації, сьогодні присутній тут. І це був дуже цікавий процес. Дуже цікаво було познайомитися з ПДСРом Полтави. І ми справді хочемо, щоб він став на слуху, щоб такі документи, про них постійно говорили, і щоб люди цікавилися енергетичною політикою в місті. Тому що, на нашу думку, тільки тоді почнуться реальні, якісні зміни в енергоефективності, зміни в бюджеті, економія, перерозподіл на інші соціальні витрати. Такі речі. Я надаю слово Дмитрусу. Усім доброго дня. Я представляю громадську організацію «Екоклуб» з міста Рівного. Методика і аналіз ПДСР, про які розпочала говорити Юля, реалізовується в рамках проєкту від Східної Європи, такого фонду, в рамках річного проєкту. Ми проаналізували не один ПДСР, а загалом 6, 4 великих міста і 2 маленьких. На карті відображено лише 4 великих міста, і більше ми поговоримо про сьогодні про Полтаву, згадуючи в контексті того, що є в інших містах. Але я хотів би почати дещо з інших речей. Перше, я хочу подякувати Офісу Угоди мерів, який працює в Україні, в особі Оксани Кисіль, в зв'язку з тим, що якби не було Угоди мерів, не було, в принципі, таких документів, як ПДСР, то нам би не було про що говорити. Зараз ми можемо говорити, чи є хороший документ, чи поганий, чи варто його поліпшувати, чи він не так вже дуже дієвий. Але ми маємо про що говорити. Якби ж цього документу не було, то, в принципі, було, ну, нема про що говорити, немає проблем. Це перший момент. Другий момент. Чому так важливо, з нашої точки зору, займатися енергетикою, займатися збереженням енергії в місті? Якщо подивитися, я скажу з двох точок зору. З економічної точки зору, це перший момент, і другий – з енергетичної. Почну з енергетичної. Місто споживає велику кількість енергоресурсів, і вони не беруться ні звідки. Вони звідкись приходять в місто. Тобто переважна більшість або вся енергія в залежності від міста приходить ззовні. Це означає, що ми знаємо, звідки в нас береться газ в Україні, ми знаємо, звідки в нас береться нафта і інші енергоресурси. Це означає, що ми і далі залежимо в багатьох там геополітичних чинниках від наших сусідів, і треба змінювати цю політику, тому що ми можемо мати з цим проблеми, ми вже маємо шалені проблеми з цим і будемо продовжувати мати в майбутньому. З точки зору економіки, якщо подивитися на бюджет міста в цілому, то там є таких три великих жирних пирога, ну, куски пирога, і один маленький. А жирні куски пирога – це зарплата, ще один кусок пирога – це технічне обслуговування, там, закладів і так далі, тому подібне. І третій – це енергоносії. І лише незначна частина, там зазвичай в районі 10%, я не впевнений, скільки в Полтаві, але такий середньостатистичний показник, це, власне, гроші на розвиток, поліпшення і так далі. Тобто це гроші, з які можна там будувати нові дитячі садки, ремонтувати дороги, садити нові дерева і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, забезпечити розвиток міста. Де можна економити для того, щоб розвиватися місто? Можна економити, от, по факту, лише в енергоносіях. Тому що зарплати зменшити, ну, ми розуміємо, які зарплати, їх треба насправді збільшувати. Технічне обслуговування рівно так само. Ось, ну, мені здається, що жоден заклад не отримує достатньої суми на сьогодні для того, щоб якісно забезпечити всі послуги, які ми виконуємо. Відповідно, енергоносії – це та частина, яку, зменшуючи, ми зможемо залишати гроші для розвитку міста. Інша частина економіки полягає в наступному. Зараз ми ці всі енергоресурси звідки закуповуємо. Це означає, що ми платимо гроші за енергоносії, які так само, умовно кажучи, по трубах чи по електропроводах
уходять комусь в карман. Зазвичай спочатку вони лягають в одний карман, потім в другий. Кінці кінців ми знаємо тих там двох-трьох людей, в яких залягають ці всі гроші. Якщо ж ми зробимо так, що люди, не тільки бюджетна сфера, а люди, промисловість і інші почнуть економити кошти, це буде означати, що з великою ймовірністю ці кошти будуть залишатися тут. Тому що якщо ви живете в Полтаві, ви зекономите 50 гривень на електриці чи на газу, з великою ймовірністю ви підете в кафе або купите якусь собі річ, про яку давно мріяли, і ви не поїдете купувати за 50 гривень щось в Київ. Ви будете це купувати тут. Це означає, що там підприємці, підприємства зароблять додаткові кошти, сплатять додаткові податки, будуть робочі місця. І ось так по кругу щоразу провертаються ці гроші, вони будуть піднімати економіку. Тобто все більше податків, більше можливостей, і це такий замкнуте коло. Зараз ці гроші просто беруться і так кудись за місто виносяться з нашої, ну тобто з нашої економіки, з вашої економіки, з Полтави. Ось це такий глобальний контекст. Ми можемо говорити ще про купу інших контекстів, але мені здається, там безпека і економіка – це те, що зрозуміло всім і зрозуміло, чому цим варто займатися. Хотів би тепер детальніше проговорити про те, що є в Полтаві на фоні інших міст і, можливо, чому так сталося, то поділитися своїми думками. На інфографіці можна побачити, що, на жаль, Полтава набрала найменшу кількість балів з можливих 24, лише 8. Тобто, наприклад, сусідній Кременчук має 17, Хмельницький 20, Рівне 9. Десь дуже близько. Критичним моментом, з моєї точки зору, є, якщо ви подивитесь на інфографіку, планова економія енергії тут не визначена. Не визначена у нас в зв'язку з тим, що є заходи, які будуть реалізовуватися, але порахувати енергетичний ефект, скільки вони дадуть економії енергії, неможливо, тому що не вказані ряд цифр, на яких базується цей розрахунок. І це є проблема, тому що ми щось будемо робити, але який ефект від цього буде, ми поки що не знаємо, побачимо. Тобто мені здається, що це не той підхід, який має застосовуватися в таких документах. З позитиву, якщо все буде дійсно так зроблено, як тут написано, то Полтава планує виділити фактично вдвічі більше, ніж інші міста на реалізацію ПДСР. Тобто там 3 мільярди 620 мільйонів гривень. При тому, що там Рівне 1 мільярд 700, Хмельницький 1 мільярд 600. Тобто, наприклад, в Рівному 1 мільярд 700 – це рівнорічний бюджет. Тобто там дуже близький до цієї суми на момент прийняття ПДСР. Тобто, є певна ймовірність, що цей ПДСР дійсно буде виконаний. 3 мільярди 620, я насправді не володію бюджетом міста, але мені здається, що це трохи багато. 3 мільярди. Ну, то тоді може це вхопити. Це новий вже, правильно? Час 3,5 на сьогоднішній рік вже збирає в виконанні. Тоді окей. Чисто теоретично це цілком може бути. На підставі чого базується ця оцінка 8? Прокрути, будь ласка, нижче. Дякую. Є 11 критеріїв, по яких ви оцінювали, в принципі, той 8, він складається з ряду маленьких підкритеріїв. Тобто ви бачите, наскільки багато пустих крапочок існує в Полтаві. Я думаю, що я не буду зупинятися на усіх, скажімо так, конкретних речах. Я зупинився на одному. Тобто той, що весь заповнений, отримав 3 бали, це величина зобов'язання міста. Тобто, при тому всьому, що по факту, якщо дивитися в ПДСР, є ряд проблем з розрахунками, є ряд проблем з стратегічним баченням, як буде розвиватися енергетика, звідки будуть братися гроші. Незрозуміло до кінця, чи правильно пораховані економії і економія енергії і економія коштів. Проте далекоглядна ціль зі зменшення викидів в атмосферу, відповідно зменшення споживання енергії, стоїть доволі амбітна. Тобто це означає, що, як на мене, це важливий показник, тому що якщо цей показник вкрай маленький, то це означає, що б ми там не робили, які б класні розрахунки не були, але ми забезпечимо доволі незначний ефект реалізації цього ПДСР. Це така далека ціль, до якої нам потрібно йти, і ті інструменти, далі, які оцінювалися і отримали мало балів, зараз можна цілком переглянути, пристосувати для того, щоб цієї цілі досягнути. Тобто я хотів би сказати, що не все так погано, як здається, і є ще шанс, і є ще час на те, щоб виправити
скажімо, певні проблеми, які виникали. Ось. На що б ще хотів звернути увагу, тобто з того аналізу, який ми побачили, 74% усієї енергії, яка споживається в місті, споживається в житловому секторі. При цьому заходів, які націлені на житловий сектор, не так то й багато. І це означає, що є певний дисбаланс. Тобто той, хто найбільше споживає енергії, не отримує достатньої підтримки і стимулювання для того, щоб економити. Тобто, якщо говорити там про бюджет і споживання так багато, ми можемо бюджет в принципі там зменшити на 90%, але в глобальному вимірі міста це практично не дасть нічого, там 1-2% від сил. Це вкрай важливо розуміти, тобто, що треба в першу чергу працювати з тими секторами, які найбільше споживають. Ну, це логічно. Я далі не продовжую якісь дуже конкретні речі. Якщо будуть питання там по більш конкретних речах, я готовий відповісти, тобі Юля слово. Так, я просто хочу підготувати презентацію. Якщо насправді ми дуже радіємо, що приїхав Дмитро, тому що Дмитро дуже експертна людина в питаннях енергоменеджменту, і якраз на нашу думку, на думку Еколтави, чого зараз дуже не вистачає Полтаві, і для того, щоб поліпшувати план місцевого енергетичного розвитку, і для того, щоб реалізовувати заходи, і для того, щоб залучати інвестиції в місто в сферу енергоефективності та ВДЕ, це якісного відділу енергоменеджменту. І я би дуже хотіла, щоб Дмитро насправді розповів кілька прикладів, як це діє в Україні, як працюють гарні відділи енергоменеджменту. Він і сам працював енергоменеджером, і буду дуже рада. Відділ енергоменеджменту загалом займається тим, що управляє енергією. Тобто він це та відправна точка, яка керує енергетичними потоками в місті, і не тільки внутрішніми, якими він керує прямо, а й зовнішніми, на які відділ енергоменеджменту має непрямий вплив. Виглядати це може дуже по-різному, це може бути якась структурна одиниця, це може бути просто людина в якомусь існуючому управлінні або відділі, це може бути в комунальному підприємстві, це може бути аутсорсинг, тобто коли вони просто надають послуги. Але варто розуміти, що у випадку відсутності людини, яка керує цими всіми процесами, очікувати прогнозованого і якісного результату дуже важко. Тому що уявіть собі, їде тролейбус, якого немає водія. Ви просто прив'язали там дві шлейки і якось руль тримається. От, власне, це приблизно та сама ситуація. Тобто немає людини, яка буде керувати цим всім процесом, яка буде допомагати процесу рухатись в правильну сторону. Він буде якось рухатись. Питання, наскільки якісно і наскільки результативно. На рахунок того, як реалізувати це все, тобто на сьогодні міст в Україні з енергоменеджментом є близько, там, по моїх підрахунках, 150. І можна подивитися і близько, і далеко, скажімо так, як це працює на практиці. Так, якщо близько, там, Кременчук, цілий відділ енергоменеджменту, тобто доволі активний, який займає активну позицію. І, ну, якщо Полтава хоче подивитися близько, як це працює, можна поїхати в Кременчук, можна інші міста називати. Ось. Єдине, на що я фокусував би увагу, що існує ряд регламентуючих документів, в тому числі минулого року Держенергоефективності спільно з проєктом USAID розробило цілий такий хендбук, ну, тобто книжку для того, щоб не придумувати велосипед, в якому розписані всі процедури, в якому розписані всі посадові інструкції, в тому числі людей, які прямо залучені і не прямо залучені до цього процесу. Ось. І, ну, тобто, сьогодні за бажання енергоменеджмент можна там запровадити за один місяць, тобто винесши цю ідею на сесію міської ради і проголосивши, що ми рухаємося до цього. Тобто для того просто беремо ту книжку, яку розробила Держенергоефективності, вставляємо назву свого міста і закидаємо на сесію. Тому нічого складного. Про результативність цих процесів – це окрема розмова. Наприклад, місто Рівне в 2015 році заявило, що за рахунок офіційна заява, що за рахунок енергоменеджменту їм в 2015 році вдалося зекономити 8,5 мільйонів гривень. Тобто багато чи це мало? Ну давайте порахуємо. Працює одна людина, отримує хай по 10 тисяч гривень в місяць.
нараховується хай там 18, 15, не знаю, то 15, там 20 на 12 місяців, 160 тисяч і 8,5 мільйонів. Ну, хай 200 тисяч всякими надбавками. 200 тисяч і 8,5 мільйонів. Мені здається, суттєва різниця, людина явно відробляє ті гроші, які в неї вкладаються. Це гроші, які були використані в майбутньому на ті самі заходи з енергоефективності, поліпшення соціальної інфраструктури і так далі, і тому подібне. І таких результативних прикладів в Україні є багато. Поруч з вами теж місто Миргород, яке давно займається енергоменеджментом і всерйоз, називаємо це так, там теж ряд переваг можна теж поїхати подивитися. Тому, тобто, ефективність доведена на практиці. Єдине, що не треба вважати, що енергоменеджмент – це, якщо ви створили людину, структурну одиницю, посадили людину і все стало добре, ви зекономили 8 мільйонів гривень. Так не буває, знаєте, це як з сапкою. Ви йдете в магазин, купляєте просто круту сапку там, з напиленнями, з усіми ділами і кажете, а вона мені сапає город. Тобто, якщо ви нею не будете сапати, то вона вам город не сапає. Яка б вона класна, супер дорога, супер ефективна не була. Так само з енергоменеджментом. Тобто, якщо з тим не працювати, то ефекту не буде. Тобто це планомірна, довготривала робота. Так, добре, дякую, Діма. Насправді я ще кілька слів хотіла сказати про важливість ПДСР. Чому цей документ такий важливий? Тому що ми можемо не тільки прорахувати кількість скорочення викидів, не тільки прорахувати заходи, які ми можемо робити. Це також розуміння того, як нам збалансувати проекти по генерації власної енергії і по економії енергії. Тому що, як ви знаєте, наша держава взяла курс на 100% ВДМ. Поки що ми рухаємось досить так повільно, але генерувати 100% відновлених джерел енергії без гарної енергоефективності, без гарної енергоефективності в країні, без гарного енергозбереження – це фактично, що викидати енергію на вітер. Тому, в принципі, дуже важливо це все враховувати, всі ці пункти враховувати в плані дій. Кілька слів про те, які ми помітили речі під час аналізу. Насправді ми також дуже радіємо, що план взагалі в Полтаві з'явився, що Полтава підписала угоду мерів, тому що до цього йшло кілька років, і, наскільки я розумію, під час попередніх, до 2017 року, депутати ще якось не могли це все узгодити. І справді зараз план хоч і не досконалий, але він є, з ним можна працювати, його можна досконалювати і йти далі. Що ми помітили, це що не було в плані даних за попередні 5 років споживання енергії. Тобто базовий рік взяти 2010 по розрахунках, так? Але даних по споживанню енергії за 2011-2015 роки не було. План розроблявся в 2016 році. Чому це важливо? Важливо було зрозуміти просто, які тренди по споживанню. Уже ж робились якісь заходи, і було б більш зрозуміло, в якому напрямку рухається Полтава по споживанню енергії. Але оскільки цього не було, то ми вважаємо, що це невеликий недолік і такі дані в плані повинні бути. По кадастру. Базовий кадастр викидів, в принципі, ми помітили, що дуже позитивні моменти є, що в кадастр включений весь міський транспорт. Тобто в багатьох містах насправді включає тільки муніципальний транспорт, це ті речі, за які саме міська рада відповідає. Там тролейбуси, якісь муніципальні автобуси. В Полтаві включений весь транспорт. Тобто попрацювали там управління статистики також. Проте недолік, що в базовий кадастр викидів не включений фактично промисловий сектор. А як ми знаємо, у нас є там і завод Кернел, і автоагрегатний завод, і тепловозоремонтний, і завод. Тобто якісь заводи все одно в нас працюють, і вони споживають досить таки значну кількість енергії. Звісно, ми вважаємо, що міська рада не включила їх, тому що розробники не включили їх, тому що їх
підприємства складно проконтролювати, так? Ну, ок, вони споживають багато енергії, але дуже складно впливати на те, щоб вони почали скорочувати енергію.